П'ятниці. В ефірі Бесарабія ТВ новини, в студії Олена Малоїван. Вітаю вас сьогодні у нашому випуску. Правоохоронці розкрили замах на заступника голови Одеської облради. Бійцям, які перебували у зоні проведення АТО, розповідали про можливі пільги. У Білгородністровському районі затримали громадян, які наблизилися до військової частини. Ізмаїльчани відзначали День захисника України. Юних акерманців посвящали в козачата. 14 жовтня православні українці відзначатимуть свято Покрову Пресвятої Богородиці. Що варто робити в цей день, розповів Рустик Виходцев. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. На заклади з масовим перебуванням людей очікують раптові перевірки. Їх будуть проводити рятувальники протягом жовтня-грудня. Подробиці дивіться в сюжеті. Для рятувальників тушити пожежу – це не єдина робота. Вони також постійно проводять профілактичні бесіди з населенням, навчання тощо. Наразі протягом 3 місяців їм доведеться перевіряти заклади з масовим перебуванням людей. Це вимушені позачергові заходи, проводяться після трагічних подій, які трапились в дитячому таборі «Вікторія» у Одесі. До цих об'єктів відносяться загальноосвітні школи, дошкільні навчальні заклади, лікарні зі стаціонаром, об'єкти для людей похилого віку, будинки-інтернати та бази відпочинку та оздоровлення громадян та дітей. Однак, згідно розпорядження, будуть перевірятися виключно об'єкти, які знаходяться в державній та комунальній формі власності. Тобто сам мораторій ніхто не відміняв бізнесу. Дозволяється перевірка об'єктів бізнесу лише, якщо є від них звернення. Як зазначають у ДСНС, після цієї резонансної події, що сталося у Одесі, чимало керівників установ виявили бажання проводити у своїх закладах бесіди, навчання тощо. Наш менталітет людей показує, що якщо дійсно нічого серйозного не трапляється, то люди і не переживають. Лише після цих трагічних наслідків всі керівники шкіл, садиків, всі керівники дитячих інтернатів почали масово дзвонити до нас, просять прийти, що ми провели з ними якісь навчання, що ми дали роз'яснення, щоб не допустити таких подій, які трапились в тому в таборі «Вікторія». Як розповів Олександр Чуханенко, співробітники відділу розпочали проводити перевірки на комунальних базах відпочинку. В планах до кінця поточного місяця проінспектувати лікарні та об'єкти, які підпорядковуються Маразліївській ОТГ. У листопаді рятувальники навідуються до закладів району, а у грудні черга дійде і до міських. Також, згідно розпорядження губернатора нашої області, розроблено та затверджено головою міста Білгород-Дністровський та головою Білгород-Дністровської державної адміністрації графік раптових перевірок. Що буде включатися під час раптових перевірок? Тобто, дати є, коли виїжджає комісія, але сам об'єкт, де буде проведена дана перевірка, буде вирішуватись безпосередньо в цей день, коли ми будемо виїжджати. В склад комісії будуть входити обов'язково співробітники нашої служби, співробітники адміністрації або міськвиконкому, в залежності, де територіально знаходиться цей об'єкт. Також представники районного або міського відділу освіти та охорони здоров'я. Перевірятися будуть виключно дії персоналу у разі пожежі. Як кажуть рятувальники, буде лише подавати сигнал тривоги, навіть без відома керівництва закладу. Самі ж надзвичайники будуть лише спостерігати та слідкувати за часом, за скільки виведуть людей із будівлі. І після кожної такої перевірки обов'язково готується інформація голові Білгород-Дністровської міської ради або голові Білгород-Дністровської адміністрації та на Одесу. Тому, шановні керівники, графіки є, дати виїзду є, лише нема об'єктів. Будь ласка, готуйтесь до цих перевірок, тому що що це буде за об'єкти, ми самі не знаємо, це буде вирішуватись безпосередньо під час виїзду. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Правоохоронці розкрили замах на заступника голови Одеської облради. Про це повідомив вранці 13 жовтня очільник одеських поліціянтів Дмитро Головін. Вони затримали 2 чоловіків, яких вважають виконавцями злочину. Це 23-річний мешканець Одеси та 27-річний житель Херсонщини. Їх відстежили під час спільної операції «Корду».
працівників СБУ та прокуратури. У підозрюваних вилучено 10 одиниць вогнепальної та 7 одиниць травматичної зброї, понад 600 набоїв різного калібру, 17 засобів зв'язку, маски та комплекти одягу працівників поліції, автомобільні держномери та понад 30 грамів наркотичної речовини. Відповідно, з висновків експертів, вилучений одного зі зловмисників карабін співпадає зі зброєю, яку останні використовували під час вчинення замаху. З 6 вересня по 6 жовтня у нашій державі тривала оперативно-профілактична операція «Зброя та вибухівка». Білгородністровські поліцейські вже підвели її підсумки. Що вдалося вилучити, знає Тетяна Коваль. Розлогіше дивіться далі в сюжеті. З метою запобігання незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин, виявлення та перекриття каналів джерел їх надходження по всій території нашої держави 6 вересня по 6 жовтня тривала всеукраїнська оперативно-профілактична операція «Зброя і вибухівка». Наразі білгородністровські правоохоронці підвели підсумки. Згідно цього відпрацювання, співробітники поліції також перевіряли транспортні засоби та осіб, які визивали підозру. Згідно до статті 33 Нацполіції, кожен співробітник поліції має право зупинити перехожого або ж транспортний засіб для перевірки і перевірити його на наявність чи відсутність заборонених предметів та речовин. Співробітниками Білгородністровського відділу поліції на території міста та району за цей період було проведено більш ніж десятки санкціонованих обшуків, в результаті чого вилучили чималу кількість незаконних предметів. В результаті цих обшуків було виявлено 7 пістолетів, 125 набоїв різних калібрів, 3 саморобних пристрої вибухові та 4 ножі. Всі ці вилучені предмети були направлені на експертизу. За всіма фактами відкрито кримінальні провадження і триває досудове слідство. Кожен із фігурантів цих кримінальних проваджень в подальшому буде притягнутий до відповідальності. Крім цього, наразі триває місячник добровольної здачі зброї. Кожен може прийти і віддати пістолети та боєприпаси, які зберігаються вдома незаконно. Білгородністровські поліцейські розповіли, що протягом 2 тижнів до них звернулось вже 7 осіб. Це один житель Саратського району і 6 жителів міста Білгородністровський та Білгородністровського району. Ними було видано 2 гладкоствольні рушниці, 2 димові гранати, 2 газових револьвери та 1 заряд постріл до РПГ-9. Деякі із цих виданих предметів будуть знищені, так як вони пошкоджені, а деякі особи звернулися, щоб перереєструвати на своє ім'я в законний спосіб, щоб могли люди користуватися цією зброєю та зберігати на законних підставах. Правоохоронці нагадують, якщо особи, які будуть звертатися до поліції та видавати вогнепальну зброю, вибухівку, боєприпаси, вони автоматично звільняються від кримінальної відповідальності. А тим, хто буде незаконно зберігати, носити, купувати, передавати чи продавати, може загрожувати позбавленням волі на строк до 5 років. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ. У Болградському районі сталася жахлива ДТП. 12 жовтня в селі Виноградівка 47-річний чоловік, керуючи автомобілем ВАЗ-2106, скоїв наїзд на 3 місцевих жительок – пенсіонерок 1934, 1940 та 1942 року народження, які сиділи на лавочці біля будинку. В результаті трагедії 2 з них померли на місці, а 3-я – згодом у лікарні. Попередньо встановлено, що водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали. Наразі триває слідство, повідомляють в прес-службі поліції Одещини. 13 жовтня у Білгородністровському територіальному центрі військовослужбовці, які перебували у зоні проведення АТО, зустрілися з місцевими посадовцями. Бійці ставили хвилюючі їх питання, а останні намагались дати відповіді.
Люди, які захищали нашу державу у зоні проведення АТО після повернення додому, потребують підтримки. Саме для них 13 жовтня провели зустріч з фахівцями деяких управлінь, під час якої бійці могли поставити питання, що їх хвилюють. Перші льготи нас сильно цікавлять по жилью, по землі. Это тоже. И здравоохранение. Есть много вопросов по здравоохранению, по путевкам. Мы об этом тоже не знаем. Но и прежде всего нас большинство интересует еще высшее образование. Это все делается для участников, а то бесплатно. Як кажуть представники громадської організації, містяни знають про пільги, на які можуть розраховувати, на відміну від жителів району. Саме тому є людина, яка працює з військовослужбовцями. Узнать о новых социальных планах нашего государства, которые пришли новые распоряжения, вот, чтобы потом оказывать помощь ребятам, которые возвращаются, вот, и для внедрения этих же программ, которые будут в городе, у нас в районе. Цей захід проводили під керівництвом фахівців управління соціальної політики. В ньому також брали участь представники Центру зайнятості, управління житлово-комунального господарства. Під час бесіди в учасників АТО було чимало питань щодо житла, проїзду у громадському транспорті, влаштування на роботу. Основна мета заходу – проінформувати військовослужбовців щодо нових пільг. Мы будем как бы разъяснять, как они могут воспользоваться своими правами, в какой мере и тому подобное. А какие есть сейчас какие-то новые льготы вот для участников АТО? Льгот новых пока нет. Единственное, есть возможность, они имеют право учиться за счет государственного бюджета. Для этого государством выделяются деньги. И также инвалиды из числа участников АТО имеют право на компенсацию жилья из государственного бюджета. Також хлопцям нагадали про ті пільги, які були раніше. Розповіли про можливості влаштування на роботу. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. У Білгород-Дністровському районі затримали громадян, які наблизилися до військової частини. Як повідомили на сторінці у Фейсбук Генштабу Збройних сил України, 12 жовтня близько 8 години вечора черговий підрозділом та командир затримали 4 цивільні особи без документів на автомобілі ВАЗ, які наблизилися до забороненої зони. На вимогу зупинитись вони не реагували та намагалися втекти. Затриманих передали співробітникам Білгород-Дністровського відділу поліції. Військова служба правопорядку звертається до громадян з проханням дотримуватися встановлених правил знаходження та поведінки поблизу військових частин, щоб уникати подібних непорозумінь. 14 жовтня ми будемо відзначати День захисника України. Це відносно молоде державне свято. Збігається з покровом Пресвятої Богородиці, покровителькою і заступницею українського козацтва і воїнства. Напередодні Дня захисника України, 12 жовтня, в столиці Придонав'я в обласному центрі національних культур вшановували військовослужбовців та ветеранів. Зі словами вдячності за мужність, відвагу і патріотизм до них звернулися голова Ізмаїльської РДА Наталія Тодорова і заступник голови райради Алла Данукалова. В цей урочистий день ми вшануємо всіх, хто причетний до високого звання захисника України. Звання єдиного для всіх. Від вкритих сивиною і увінчених нагородових фронтовиків до молоді, яка лише нещодавно одягла військову форму. Славних захисників вшанує вся Україна. Та найбільша шана вам, дорогі ветерани. Перед вами ми схиляємося, у вас вчимося любити батьківщину. Від усього серця бажаю вам крепкого здоров'я, довгих років мирного життя, уваги і турботи рідних та близьких, щастя і успіхів в нелегкій праці захисника України. Зі святом вас! На честь свята прикордонникам були вручені почесні грамоти Ізмаїльської РДА та районної ради. Нагороди в цей день отримали молодший сержант Віктор Авраменко, старший сержант Роман Бондаренко, капітан Георгій Делі, старший прапорщик Віктор Іванчук, старший сержант Віктор Шквира, прапорщик Олександр Ясков. Своїх колег привітали начальник Ізмаїльського прикордонного загону Володимир Зуб, командир навчально-тренувального загону морської охорони Ілля Куценко і начальник прес-служби Ізмаїльського прикордонного загону Ігор Перегняк. І користуючись нагодою, це особисто
персоналу з Мірського прикордонного загону. Вітаю всіх з цим нашим знаменним святом, Днем захисника України. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою, злагоди в сім'ї і здійснення всіх мрій. Слава Україні! Я хотів би привітати всіх нас і побажати всім вам міцного здоров'я, наснаги у виконанні конституційного обов'язку, що стосується охорони та оборони державного кордону нашої маленької країни. Відзнаками президента України за участь в АТО були також нагороджені 15 військовослужбовців Ізмаїльського загону. Ще один прикордонник отримав нагрудний знак відомства за мужність в охороні державного кордону. Двоє удостоєні медалей – 15 років сумлінної служби. В урочистій обстановці відбулося нагородження грамотами Південного регіонального управління ДПСУ та ветеранської організації. Пам'ять полеглих захисників України вшанували хвилиною мовчання. Після цього перед бійцями та ветеранами виступили артисти творчих колективів Ізмаїльського району. В цей день у Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченко відбувся святковий концерт, присвячений захисникам України. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. До військовослужбовців звернувся заступник міського голови Ізмаїлу Сергій Павлухин та вручив їм грамоти за віддану службу. Уважаємо захисників України, уважаємо присутствуючих в цьому залі. Зачитую мене від імені міського голови, цілорічно, від ісполкому міського совєта. Поздравить вас, мужчин, з вашим професіональним праздником, Днем защитника України. Хотілося б, щоб ви завжди були здорові, щоб у вас були теплі, любимі сім'ї, щоб над нами всіми, над вами, в першу чергу, було завжди мирно і добре. На урочистості запросили восьмикласників Ізмаїльської ЗОШ номер 2, в якій велика увага приділяється патріотичному вихованню учнів. Учні загальноосвітньої школи номер 2 міста Ізмаїл були запрошені на це свято. Сидіти в рядах поряд з воїнами, які знаходилися у зоні антитерористичної праці, дуже поважно, почесно для нас. Ми дуже схвильовані і дуже щасливі. Ми дуже дякуємо всім військовослужбовцям, що вони охороняють терени нашої батьківщини від загарбників. Вітаємо зі святом! Бажаємо міцного здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Нехай в ваших сім'ях завжди все буде ладно і складно. Дитячий хор Палацу дітей та юнацтва, тріо «Берегиня», солістка Ксенія Дорошенко і танцювальні колективи міста подарували захисникам нашої країни справжній святковий настрій. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ. Цими вихідними всі українці відзначатимуть три свята: День захисника України, День українського козацтва та Покров Божої Матері. У школах Білгородністровського проходять урочисті заходи з цього приводу. Наші журналісти відвідали одне з них. Подробиці в сюжеті. 14 жовтня в Україні відзначають День захисника України та День українського козацтва. На честь цих свят у Білгородністровській загальноосвітній школі номер 4 провели урочисту посвяту школярів у Джури. Їх привітали представники місцевого осередку Буджацького війська. Треба сказати, що 4-та школа є маяком в відродженні і провадженні лучших українських традицій українського козацтва і пропаганди українського козацтва. Це захід дуже має велике значення для виховання нашого молодого підростаючого покоління в духі патріотизму. Важливість та необхідність проведення подібних заходів розповідає директор школи, де відбувалося свято.
Відродження та збереження славних козацьких традицій – це одна з головних задач школи національно-патріотичного виховання. І от посвята в Джури, молоді козаки, берегині – це дівчата, це така славна традиція в нашій школі. Справа у тому, що в нашій школі існує система учнівського самоврядування, яка називається «Козацька республіка». Тобто є в школі гетьман, школи, класи – це козацькі загони, вони головний в класі – це отаман. І тому ця система самоврядування, вона дуже цікава. Маргарита Володимирівна розказала про те, як сама процедура посвяти в козаки допомагає виховати гідних громадян. Справа у тому, що посвята в козаки вона приносить нам можливість якось впливати на процес виховання, бо ми учням кажемо, що ти вже не просто учень, ти молодий козак, ти повинен дотримуватися кодексу козацької честі, у тебе повинна бути лицарська поведінка, бо не чинити, не допускати вчинків, які порочать звання козака. Головний козак 4-ї школи каже, що юні акерманці розуміють, наскільки важливо сучасним українцям пам'ятати про власну історію та коріння. Ми українці і наші предки – козаки. Они защищали нашу страну от всех врагов, и самое главное, они хотели освободить наш народ. И на мое мнение, это просто идеальный, прям такой идеал для мужчины, особенно для украинца. Это мероприятие, особенно для молодежи, это как память истории. Это воспитывает чувство патриотизма и ярой борьбы за свою страну. Цими вихідними українці будуть відзначати День захисника України. Усіх представників сильної статі привітали і у школі номер 4. Я поздравляю всіх мужчин нашої школи, наших учителів, мальчиків, моїх однокласників з наступаючим праздником. Олена Маливан, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Ще одна посвята відбулася у Білгород-Дністровській загальноосвітній школі номер 6. Хлопчики та дівчатка в українських національних костюмах зібралися в спортивній залі. У них сьогодні свято. Завітали гості. 30 юнаків посвятили сьогодні в козачат, джурів та берегинь. Це буде відбуватися. Спочатку ми розкажемо стихи, тексти, потім генерали розкажуть кодекс, а потім вже буде... Пройдемо через вінки і сабель, а потім вже будемо. Шаную і маму, і тата. Завжди працюю завзято. Люблю рідну країну, що зветься Україна. Я сильний, скромний, правдивий, справедливий. І рідну батьківщину завжди захищаю. Усіх присутніх привітали зі святом старійшини. Потім козацький священнослужитель помолився за мир в Україні. Далі перейшли до посвячення. Майбутніх джур накрили державним прапором, як оберігом. Потім біля ікони Божої Матері, захисниці козацтва, малеча тричі перехрестилась. Їм вручили хліб з сіллю. Хлопчиків посвятили зброєю, шаблею, а дівчат – вербою. Після урочистого заходу учнів, батьків та вчителів пригостили кулішем. 12 жовтня в Центрі культури та дозвілля пройшов фестиваль «Голос молоді», в якому взяли участь 60 талановитих дітей Акерману. Хто одержав перемогу та які були призи, дізнавалась Тетяна Карпенко. До Дня захисника України у Білгород-Дністровському проходять різноманітні заходи. Один з таких відбувся 12 жовтня в Центрі культури та дозвілля. Це свято було організовано відділом культури спільно з управлінням освіти. У фоє розташували виставку малюнків. Хтось поспішає до зали, інші залишають побажання нашим воїнам на прапорі України. Мистецький патріотичний фестиваль «Голос молоді» в Акермані проходить вже 8-й раз. Хоча назва і змінилась, та мета заходу залишилась та ж сама. На цей раз у ньому прийняли участь 60 дітей. Це і студенти училищ та коледжу, і, звісно ж, школярі. Підтримка молодих талантів та виховання у молодіжному середовищі, патріотизму, національної гідності та поваги до подвигу захисників України. З привітальним словом,
словом до присутніх звернулася тимчасово виконуюча обов'язки заступника мера Тетяна Мунтян. Говорила про можливість виховання у молоді духа патріотизму та привітала наших захисників з наступаючим святом, а учасникам фестивалю побажала успіхів. Сьогодні у фестивалі «Голос молоді» візьме участь найактивніша та талановита молодь нашого міста віком від 14 до 25 років. Боротьба за перші місця нашого конкурсу буде проходити в чотирьох номінаціях. Це патріотичний вірш, українська патріотична пісня, образотворче мистецтво та відеоролик «Україна – це ми». На сцені Центру культури та дозвілля талановита молодь у виконанні віршів та пісень, зроблених відеороліків, демонстрували свою любов до рідної неньки. Журі для кожної номінації було окреме. Треба відмітити, що у фестивалі брали участь як аматори, так і професіонали. По закінченню фестивалю визначили переможців. Хочу відзначити, що, мабуть, це так і треба, що перше місце зайняв посів учень нашої художньої школи. В нього дійсно була робота цікава і відповідала тематиці, і такий цікавий підхід до теми. Журі відмітило, що були такі пісні, які знайшли молодь, що керівники, там, викладачі співів, вони вперше для себе відкрили, що є такі цікаві пісні, патріотичні пісні про Україну, про те, що сьогодні відбувається в АТО. Дійсно, репертуар був, всі пісні були різні, їх багато, і було дуже цікаво слухати. І по сприйманню зала було видно, що це сьогодні потрібно. І це я вважаю головним. Молодь Акарману показала гідні результати. Звісно ж, були і нагороди. Це повербанк для зарядки свого смартфону, це такі круті наушники для смартфона, хорошої якості. Також така колоночка для першого місця, можна тепер вставити мінус і співати на будь-якому заході. Да, такі хороші призи. У номінації «Патріотичний вірш» перше місце одержала Куксенкова Христина, рибопромисловий технікум. Друге – Базіленко Діана, районний ліцей. Третє – Яновська Катерина, економіко-правовий коледж. У номінації «Відеоролик «Україна – це ми» перше місце посів Цвіков Михайло. Друге – Борейко Наталя. Третє – студія візуалізації «Оскар». Образотворче мистецтво визначили трьох переможців. І українська патріотична пісня гран-прі фестивалю «Карай Вікторія», вокальна студія «Час мріяти». Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Анатолій Лукенчук, Бесарабія ТВ. 14 жовтня православні українці відзначатимуть свято Покрову Пресвятої Богородиці. У цей день храми Білгороднестровського відкриють свої двері для вірян. Усі вони зберуться, аби зі своїми молитвами та проханнями звернутися до Матері Божої. 14 жовтня православні українці відзначатимуть свято Покрову Пресвятої Богородиці. Про що ж зазвичай моляться у цей день православні християни? Каждый человек, кто с любовью, с чистотой в сердце, со смирением обращается к Божьей Матери, каждый получает просимое, ибо она, Матерь Божья, стоит на коленях перед сыном своим и умоляет, чтобы он простил и помиловал каждого человека, живущего здесь на земле. Она просит за каждого из нас, грешника, чтобы нам Господь продлил еще время на покаяние, чтобы мы изменили свою жизнь, духовную жизнь. Для українців цей день особливо святковий. Деякі з них прийдуть до храму, аби звернутися до Матері Божої зі своїми молитвами. Тому що саме Пресвята Богородиця оберігає та захищає усіх, хто просить про допомогу та заступництво. Вона сопереживає за кожне діло, яке відбувається з кожним із нас. Она сопереживает за те скорби, лишения, которые происходят на земле. Она молится и старается упросить Сына Своего, чтобы всемилостив Господь даровал всем нам мир, благополучие, тишину. А самое главное, она молится, чтобы в сердца и души Господь даровал нам веру, надежду и любовь. Вітаючи городян зі святом, благочинний Білгороднестровського округу Рустик Виходцев побажав усім, аби Господь оберігав дітей, всіх нужденних, знедолених,
усіх, хто потребує допомоги. Мені хочеться поздравити всіх нас, всіх живущих в нашій країні, всіх людей, поздравити з цим великим праздником, ібо дійсно покров Пресвятої Богородиці кожен із нас має відчувати її покровительство. Я желаю, щоб ми своїми душами і серцями, своїми благими ділами все ближе і ближе підходили до Пречистої Божої Матері, щоб ми відчували її любов і заботу. Олена Малоїван, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували мої колеги сьогодні. Зустрінемось вже в понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бесарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе!